Формадол – таблетки від головного болю. Вечір прем'єр з Катериною Осадчою. Не прогав, поки є квитки. Олімпійська чемпіонка та багатодітна мама Лілія Подкопаєва, яка живе та працює в Америці, прилетіла на літо до Києва та поділилася своїм досвідом вакцинації від COVID-19. Зірок ми зустріли і допитали у лавандовому полі. Жінкам квіти, дітям морозиво. Світський Київ влаштував пікнік на лавандовій фермі за містом. Дольче віта, як вона є? Лілю, вітаємо тебе в Україні. В Америці закінчився навчальний рік. Одразу з початком канікул ви прилетіли до України. З якими успіхами старші діти закінчили школу? Я задоволена, як вони закінчили свій рік. Кароліна перейшла до старшої школи, 9 клас, Вадім до 10-го. І він у нас відмінник. Він закінчив там все 98-99 і там 100%. Перед поїздкою до України ти встигла зробити 2 вакцини Pfizer. Як почувалася одразу після, як почуваєшся зараз? Я так з настороженням прийшла, але доктор, який робив, він каже: Лілія, зробити вакцину – це набагато краще, ніж не зробити. Тягнуло до останнього, аби не робити щеплення, але в тебе вибору зараз не було. Це добровольно, поки що. Але ж, якщо ти хочеш подорожувати, то тобі потрібно зробити цю вакцину, і це навіть не обговорюється. Тому я зробила. Це наше здоров'я, це здоров'я наших близьких і це здоров'я взагалі світу. Ми всі змінилися, ми всі стали іншими. Я зараз, якщо я там чихнула або кашлянула, я вже боюся, кажу, у мене є щеплення, я вакцинована, все гаразд. 25 років, як ти здобула золоту медаль на Олімпійських іграх. Так, це чверть століття. Чи в Америці згадували це? Планується великий турне, як було в 96-му році після Атланти, тому що 25 років вони хочуть показати легенд всесвітньої гімнастики. Для мене це велика честь бути запрошеною з американською командою і проїхатись по тим містам, коли я теж виступала. Цього року нарешті відбудуться Олімпійські ігри, які мали відбутися минулого ще року у Японії. За кого особисто ти вболіваєш зі спортсменів? Звичайно, я вболіваю за гімнастику, але я в цілому вболіваю за Україну, за українську збірну. Жан Беленюк декілька днів тому каже: Ліля, я хочу з тобою обнятися, це на вдачу, щоб привезти золото, як ти в 96-му. Потім я спілкувалася з Дашею Білодіт і кажу, що я так розгубилася, так це було дуже складно, емоційно, що ми не поїхали в минулому році в Токіо. Всі будуть виступати в однакових умовах, тому я кажу, що саме переможе ті, хто буде сильніше морально. Польові роботи збирають врожай лаванди співачки Ліда Лі, Ніно та зірка серіалу «Кріпосна» акторка Анна Сагайдачна. Вітаємо зірку серіалу «Кріпосна» на цьому лавандовому полі. Ви тут разом з сином, чоловіком і вже встигли назбирати лаванди. Бачите, я така нескромна, я такий нормальний букетик зібрала. Скільки часу пройшло від пологів до першого знімального вашого дня? Насправді багатенько. Я б не сказала, що я б так швидко вийшла. Десь в мене почалась кріпосна, вже манюня був десь рік. Тож, в принципі, я повноцінна мама, я все встигаю. Я довго годувала груддю. Вам, як акторці, після пологів треба було дуже швидко повернутися в форму? Чи не було паніки, що можете не повернутися і тоді вас просто замінять і візьмуть іншого актора?
акторку на роль. Боже мій, ні, ну інше б, я думаю, точно б не взяли. Все ж таки, ну, Наталі Дорошенко вже 2 сезони відпахала, тож взагалі не думала про це, тому що була в формі до пологів. Ваш чоловік продюсер? Чи можна назвати ваш роман службовим? Ну, може й так, можна сказати, тому що ми дійсно познайомилися на студії Оксани Байрак, якраз в проєкті, де в мене була головна роль, але на той момент я була в стосунках, а вже відносини в нас розпочались через рік або 2 після виходу проєкту. Чи те, що ви обидвоє з однієї сфери, це не шкодить вашій кар'єрі? Після того, як ми одружилися, я жодного разу не знімалася на студії Байрак, тому, в принципі, ніякого там блата або ще чогось ні, немає. Якщо мене затвердять, якщо я пройду проби, то я буду зніматися. А так, ні, я знімаюся собі в інших проєктах. Чи не просять вас режисери, продюсери інших проєктів знімати сина? Десь рік тому в мене була пропозиція зніматися в серіалі, зніматися з маленькою дитинкою, але там ще дитинка була дівчинка. Вони кажуть, ну хай буде дівчинкою. Я сказала чоловіку, каже, ні-ні, каже, в нас пацан, каже, яка дівчинка, ні, не буде. Ваше весілля з чоловіком влітку і річниця весілля вже була. Що чоловік подарував? Дуже таку гарну прикрасу з камінчиком гарним. Весілля влітку, яким воно було? Воно було класним. Воно було таким, як я мріяла. Було гарно, було біля Дніпра, було багато квітів, багато зелені. І в нас був такий дрес-код, біло-зелений колір. А сукня, яка у вас була, теж біло-зелена? Ні, не зелена сукня в мене була, такого золотавого кольору, бо я прийшла до висновку, коли почала міряти сукню, що білий якось мені, ну, не дуже я себе комфортно почувала. Сьогодні вам білий личить. Дякую, дякую. Чи не було бажань повторити обітниці, зробити ще одну церемонію? Церемонію ні, але, можливо, я частенько подумаю про вінчання. Але я ще не казала про це, ми не вінчені. З лану до столу пригощають гости сезонними фермерськими ягодами та, звісно ж, органічним морозивом. Ти вже кілька років працюєш на бек-вокалі у Монатіка. Зараз ти стала вже і сольною співачкою, але до сих пір була школяркою. І ось зовсім нещодавно в тебе був випускний вечір. Як все пройшло? Дуже гарно пройшло. Я дуже рада, що я потрапила на цей випускний, тому що коли всі получали атестати, мене не було, тому що в нас був концерт в Одесі. А для мене концерти – це в пріоритеті. Як взагалі ти закінчила школу, зважаючи на те, що останні роки тільки робила, що співала, і, власне, до школи ти не ходила, ти була на домашньому навчанні? Коли побачила атестат, подякувала всім вчителям, тому що, ну, гарні там оцінки. Я старалася, чесно кажучи, я вчилася, старалася нічого не пропускати. Ну, вони там допомагали мені багато, дуже так. Дуже вдячний. З яких предметів найгірші оцінки? Фізкультура і математика ще. І все, а так все добре. Англійська для мене дуже важлива, в мене була 10-ка. Ти за ці роки встигла попрацювати з багатьма дизайнерами українськими. Якою була випускна сукня, від якого дизайнера? Ми шили її дуже спонтанно. Мама каже, Ніно, випускний один раз у житті, треба шити сукню. Тому вибирала мама. Сукня була рожевою, короткою та шлейф такий довгий був. Як тебе зустріли у класі, в якому ти фактично не навчалася, але ти вже зірка. І ось ти приходиш вся така в рожевій сукні зі шлейфом. Дуже добре. Я взагалі не знаю, що таке булінг. Я дуже вдячна своїм друзям, однокласникам, які завжди підтримують мене. Прийшла на випускний і включили мої пісні. Це було дуже приємно, незважаючи на те, що я не вчилася з ними вже 4 роки. Вони завжди мене підтримують. Ніколи того не було, що, ну, ти в Монатіка, ні, ми не будемо з тобою. Чи складала ти ЗНО? Не складала, тому що я для себе в грудні вирішила, що я у цьому році не буду поступати. Вже у вересні почну готуватися до ЗНО і буду поступати до Глієра. Чи не боїшся ти, що зараз шоу-бізнес тебе так захопить, що за рік ти не захочеш ані складати ЗНО, ані вступати до Глієра? Вища освіта потрібна. Я так вважаю, вважає так моя сім'я. Я обіцяю собі, вам, всій сім'ї, що я зроблю це у наступному році. І дуже сподіваюся, що через рік ми тут будемо говорити про те, що я вже вчусь в Глієра.